Шиян Альона, 10 класс, Речківська середня школа Могилевського району. Максим Танок, родная мова. З легендов і казок былих поколінь скалося ці школа, житов, з пшениць, з узору і сонячних теплих промінь, з громучих осінніх бурливих криниць, з птушиного щебету, шуму дуброви, із гор, із радості, із усього того, що лягло назавсюди в основу, святыни народа безсмертия. Ты выткана, дивная, родная мова. Нема на землі того щастя і гора, якого б ти нам передати не змогла. Нема таких метрів глибокого мора і гор, без яких ти не провела, ні не народила. Туди, за собою, стоїть кровавий Могилевський край, над спалений хат, над довгим запахом, над будучим і пресняною, над тим, що було і що вік буде водно. Святлом і згасанням у серці своєму, розтілом приходить змаханню слово. Коли шепотей розвіється дим, і ніби воскресшие заколосяться, і знов пришумиш ти весновим дождем, і знов зазвениш ти у кожному